Вчені довели небезпеку безсимптомних носіїв COVID-19. На думку науковців, така прихована передача вірусу може призвести до того, що епідемія COVID-19 затягнеться надовго. Спалахи виникатимуть стихійно в різних куточках землі. Вчені провели експеримент. Порівняли вірусне навантаження у пацієнтів з ознаками коронавірусу і тих інфікованих, у яких хвороба триває без симптомів. Участь у дослідженнях взяли понад 30 тисяч осіб. З'ясувалося, що вірусне навантаження в обох групах пацієнтів з COVID-19 розподіляється приблизно однаково. В організмах пацієнтів міститься майже однакова кількість частинок вірусу. Таким чином учені переконалися, що обидва типи носіїв коронавірусу є загрозою для оточуючих. Медики звертають увагу, що за умови позитивного тесту на коронавірус і відсутності симптомів необхідно зробити томографію і оцінити стан легенів. Ще однією прихованою ознакою зараження може стати зниження функції нирок. У цьому разі треба здати аналіз крові на клубочкову фільтрацію. Медики підкреслюють, що людина може бути носієм коронавірусної інфекції і мати гарне самопочуття. У безсимптомних носіїв вірусу величезна кількість патогенів на слизових оболонках. Вони легко заражають інших, самі того не підозрюючи. Навіть у хворих у реанімації концентрація вірусу в організмі буває нижчою. Отже, реальна кількість людей з коронавірусом може бути набагато більшою, ніж інформація офіційної статистики, стверджують медики. І доцільність карантинних заходів очевидна. Вони здатні отримувати незадокументовані випадки спалаху хвороби. Яна Біляєва, Євген Клочком, Харківські звісті.